Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. У студії для вас працюю я, ведуча Анастасія Чечко. І спочатку коротко про головні події дня. Сьогодні в Україні День пам'яті. 100 років із дня початку червоного терору. Учні 10 класів області не забезпечені підручниками. Кореспонденти новин поцікавились, як навчаються школярі без необхідних книжок. Сьогодні, 5 вересня, сота річниця із дня, коли радянський уряд ухвалив декрет про червоний терор. Проти усіх інакодумців влада вела жорстоку репресивну політику. На території України декрет почали реалізовувати у січні 1918 року і офіційно завершили у листопаді цього ж року. Історик Микола Бармак розповідає, що такий терор насправді тривав до розпаду Радянського Союзу. І з чоловіком, який це пережив наприкінці 40-х років, спілкувалась Марта Журавель. В вересні місяці поляків 1948-му 17-літній Ігор Олещук сидів у цій третій камері тернопільського слідчого ізолятора КДБ, який зараз є музеєм політв'язнів. Арештували хлопця за те, що він написав щомісячний звіт для ОУН. Ігор Олещук каже, він є одночасно співзасновником і експонатом музею. Зараз у своїх 88 колишній в'язень працює тут старшим науковим співробітником. Просвіта, рідна школа. В 48-му році, в жовтні-листопаді, я мав щастя сидіти в тій камері. Ті камері були тільки одні двері, не було цієї перегородки цих дверей, і тут на бетоні спали 60 в'язнів, стояла параша, те саме, розумієте? І звідси мене водили на всі 4 поверхи на допити, і після закінчення всіх допитів 22 листопада 48-го року засудили на 25 років, і я відбував покарання на шахтах Воркути. Справжня камера. Справжні двері з 10-ї камери. Тетяна Леочко, 92 роки, і моя фотографія з Служби безпеки України, 17-літній пострижений. 400. І ми спорудили ще в 89-му році братську музею. У музеї Ігор Олещук показує нам стенди. На них інформація про великий терор періоду 1937-38 років. 180 тисяч було арештовано на Україні за цих 2 роки, із них 2/3 були розстріляні, а 1/3 в таборах і в тюрмах було. За 37-38 рік. А коли в 39-му році прийшли на Західну Україну, вони вже мали дуже великий досвід і почалися масові арешти, теж розстрілювали, арештували родини ОУНівців, вивозили на Сибір і фактично за 20 місяців радянської влади. От на тому стенді можна буде 60 тисяч, в Західній Україні було арештовано і біля мільйона вивезено, 10%. Декретом про червоний терор радянський уряд узаконив фізичне знищення людей, які не погоджувалися з ідеологією та діями радянської влади. Офіційно його припинили 6 листопада 1918 року. Доктор історичних наук Микола Бармак розповідає, червоний терор тривав до розпаду Радянського Союзу. За його словами, кількість жертв узаконеного декретом періоду можна рахувати тисячами. Кількість жертв терору за весь період існування СРСР – мільйонами українців. Це дуже страшна політика, яка передбачала фізичне знищення всіх тих людей, хто не був згоден з тою владою. І я рахую, що червоний терор закінчився саме із закінченням радянської влади, тому що на всіх етапах червоний терор в тій чи іншій формі, як форма залякування фізичного знищення інакодумства, цей червоний терор проводився. Він проводився в іншій формі в 20-х роках, в 30-х роках, ну і далі він проводився з різною кількістю жертв, але політику червоного терору, залякування місцевого населення, цю політику завжди проводили. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. Учні 10 класів області не забезпечені підручниками. Їх привезуть у кінці жовтня, на початку листопада. Учні 5 класів забезпечені підручниками на 90%, повідомила сьогодні начальник управління освіти і науки області Ольга Хома. Як навчаються п'ятикласники і десятикласники без необхідних паперових книжок, дізнавалась наша знімальна група, відвідавши Тернопільську спеціалізовану школу номер 3. Ми зараз знаходимося в загальноосвітній школі номер 3, 10-й А-клас, підгрупа на інформатиці. Цей клас йде за новою програмою від 5-ї. Зараз паперових варіантів підручників не надійшло жодного.
Учні 10 А використовують шкільні комп'ютери і свої гаджети для завантаження підручників в електронному форматі. 10 з 15 цієї підгрупи очікують на паперовий підручник. Можу сказати, що з паперовими книжками все ж таки зручніше працювати, адже з інтернету можуть бути різні похибки, також не завжди відкриваються сторінки і довго грузить. Це дуже тяжко, адже дуже втомлюються швидко очі, а в мене є проблеми з зором, тому мені здається, що це великий недолік. Мені здається, що краще паперові книжки, ніж електронний варіант. Десятикласниця Ірина Бобровська кілька років поспіль користується винятково електронними шкільними книжками. Ми відкрили сторінку з електронною книжкою і вже готові до навчання. Як на мене, електронний варіант набагато зручніший в використанні. Я вже близько 3 чи 4 років користуюся лише електронним варіантом, адже не потрібно носити з собою 8 по 7 підручників. Поки не надійшов підручник з інформатики, розказує учителька цього предмета Надія Величенко, на уроках застосовують лекційно-конспектний спосіб навчання. На початку важко, тому що потрібно дітям начитати матеріал, їм треба дещо законспектувати, а вдома вони можуть повторити або з електронної книжки, або з конспекту того, що вони записали. Ну, є деякі незручності, але діти працюють в сучасному суспільстві і їм не привикати працювати з технікою. Це 10-й В клас, підгрупа на уроці української мови. Кучі, які можуть це говорити. І ваше завдання зробити тест від першого завдання по 24-те. Виходимо з ситуації двома способами. Перше, використовуємо посібники, які готують дітей до зовнішнього незалежного оцінювання, оскільки програма в 10 класі передбачає повторення навчального матеріалу, вони до цього вже звикли з 9 класу. А інший варіант – це електронні версії підручників, за якими вони працюють вдома. Домашнє завдання – склади. Потім на склади, ми говорили про відкриті і закриті склади. Я використовую свій планшет для того, щоб скачати книжку, яких на даний момент в нас немає. Це дуже комфортно, тому що ти можеш знайти будь-яку інформацію. І це дуже легко, адже параграфи розподілені комфортніше. І іноді ти можеш просто ввести якесь слово і знайти одразу його у самому підручнику. На уроці трудового навчання п'ятикласниці знайомляться зі своєю вчителькою. Підручника з трудового навчання поки що у школі немає. Але в нас є старі підручники, які деякі теми підходять, і ми можемо ними користуватись. Є роздатковий матеріал, тому дівчатка сумувати не будуть. П'ятикласниця Вероніка Бутова користується електронними підручниками. Мені все зручно, тому що я не можу таскати великі тяжкі портфелі, тому що в мене чуть є проблеми з спиною. Шкільна бібліотекарка Світлана Стасишин підрахувала, що до школи надійшло 722 підручники для 5 класу з 7 предметів. Українська мова та література, математика, основи здоров'я, природознавство, німецька та французька мови. Нема з інформатики, світової літератури, історії, трудового, музики та підручника з образотворчого мистецтва. Світлана Шумна, Василь Панчук, новини. Семирічному Максиму Лихолату, який травмувався під час вибуху газу у Тернополі, зробили третю операцію у Львові. Вона пройшла успішно, каже волонтер Богдан Кіндій. Наступного тижня Максим з бабусею повернеться до Тернополя, щоб вони мали де жити. Волонтери відновлюють квартиру Лихолатів, яку пошкодило під час вибуху. Максимчик іде на поправку, вже починає ходити, виходить на вулицю, їсть гарненько, іде на поправку, одним словом. Після цього взриву, щоб дитина мала куди повернутись, там повністю практично капітальний ремонт в цій квартирі робиться. Думали, косметичний ремонт, а виявляється, там вже як засипало одно, як при ремонті, так і понеслося все друге. Вже щоб зробити, щоб дитина мала, знаєте, нормальну хату і куди повернутися, нормальну хату. Так що волонтери там все міняють, сантехніку міняють, двері міняють, меблі міняють, бойлер ставлять, тому що йому потрібно буде зараз гаряча вода, так як у нас в Тернополі гаряча вода її практично немає. Потрібно ставити бойлер, тому що Максимко буде приймати, ну так як я після опіки, після виписки до півроку приймав ці ванни з різними травами.
Зазначу, 17 липня стався вибух газу у квартирі багатоповерхівки на вулиці Пушкіна-1 у Тернополі. Тоді 7-річного хлопчика госпіталізували в обласну лікарню з опіками. Дитина була у важкому стані. Зараз ви бачите кадри за 9 серпня. Тоді кореспонденти новин разом із лікарями, волонтерами і бабусею хлопчика провели Максима на лікування у Львів. Шістнадцятого вересня у Тернополі розпочинається 16-й всеукраїнський фестиваль «Тернопільські театральні вечори. Дебют». Триватиме він до 23 вересня. На конкурсі будуть учасники із 7 міст України. Розпочне цьогорічний фестиваль трагедія Львівського академічного театру імені Леся Курбаса «Ножі у курях» або «Спадок Мірошника». Ми намагалися скласти таким чином репертуарну афішу фестивалю, щоб представити, попри все, що найлегше продається комедія завжди, тим паче вже ми переконалися в цьому, напевно, в останні роки це однозначно, але хотілося, щоб ті, хто знає театр, любить театр, слідкує за тим, що відбувається вже не тільки в Тернополі, а й по театрах України, все-таки побачили таку різнопланну, різнобарну афішу театральну, і тому так і планувалося, що, скажімо, буде і трагедія, буде і драма, буде і легенда, і будуть комедії і сучасна, і класична, і сюрреалістична. Да? Ну, ясно, що це погляд режисерів і творчих груп, які працювали над цими роботами, звісно, з позиції сьогоднішнього дня. Зазначу, тернопільська трупа на 16-х театральних вечорах не виступатиме. І на завершення про погоду. На Тернопільщині задощить. Завтра по області можливі грози, подекуди короткочасні опади. Температура повітря дещо знизиться. Детальніше про це телефоном синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Сьогодні до кінця доби ми чекаємо по області місцями короткочасні грозові дощі. Переважно очікуються вони в західному напрямку області. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду і температура повітря денна 21-26 градусів. В найближчі дні погоду області буде обумовлювати низька повітряна маса чорноморського походження. Ми чекаємо хмарну погоду з проясненнями, місцями з короткочасними грозовими дощами. Вітер північно-східного напрямку слабкий. Температурні показники становитимуть вночі градусів 11-16 тепла, в день стовпчики термометра покажуть 20-25 градусів. Надалі з 7 та 8 вересня мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, в день знову ж таки з короткочасними грозовими дощами. Східний вітер 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 10-15 градусів тепла, денна – 20-25. 9 та 10 вересня буде без істотних опадів, лише в день 9 числа можливі місцями по області короткочасний дощ з грозою. Температура повітря нічна становитиме 9-14 тепла, денна – 19-24. Такі новини на цю годину. Наступний інформаційний випуск дивіться о 20:40. Побачимось! We'll be right back.